Будівництво додаткових площ у притулку для тварин, реконструкція приміщення для початкової школи та завершення нової амбулаторії у Романковому. Ремонтні роботи на важливих об'єктах Кам'янського під пильним контролем міської влади. На якому етапі роботи – далі в сюжеті. Майже 400 собак та понад сотня пухнастиків знайшли прихисток у притулку Кам'янського. Чимало підопічних потребують тривалого лікування та реабілітації. Виходжують без хатчинків фахівці, які забезпечені для роботи всім необхідним. Проблемы есть, вопросов нет. Проблемы есть, конечно. Некоторые из них мы попытаемся решить в этом году, некоторые мы решим однозначно в следующем году, потому что рейтинг и статус нашего притулка, он должен быть на высоте. Зараз у притулку для тварин завершують черговий навіс від сонця та планують ремонтні роботи в карантинному корпусі. Незабаром також облаштують спеціальну зливову систему в корпусі для перебування чотирилапих взимку. Там сложные строительные работы, надо штробить полы, делать уровень определенный, чтобы работники, которые работают с животными, могли смывать, так скажем, экскременты, все это и уходило плавно в канализацию. Вот у нас есть карантинный изолятор, корпус его как бы уже готов, но внутренние отделки еще не готовы. Тривають будівельні роботи і в 11-й гімназії міста. Там відновлюють будівлі, де навчатиметься учні початкових класів. Кожен день працює 35-45 чоловік. Ведуться роботи в підвальній частині зданій по устройству бетонних полов, армірованих бетонних полов. Ведуться роботи по монтажу внутрішніх систем водопроводу, каналізації. А в селищі Романковому на завершальному етапі будівництво першої амбулаторії. Фасадні роботи виконані на 95%, кажуть підрядники. Будівельники зараз працюють всередині. Там тривають оздоблювальні роботи. На етапі у нас потолки, вже Армстронг робиться, дівчинки закінчують стіни під покраску. И на улицах уже ребята заканчивают тротуарные работы. Это вообще объект, который строился с нуля. Вообще с нуля. То есть тоже финальная стадия, уже практически готовы все кабинеты, практически готова общая зона, то есть коридоры. Практично на фініші і роботи з благоустрою території навколо нового медичного закладу. Ірада Акімова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».